прем'єра. Дуже приємно познайомитись. Треба пожити якийсь час з Грищуком під одним дахом і знайти докази, що саме він убив матір і підставив батька. А ти подумав, що було б, якби я тоді не зробив тобі алібі своїми свідченнями? Треба якось використати цей конфлікт. Твій дядько Іван залишив тобі медальйон. Лежить у маленькій скринці. Мамочка, дорога, чуєш, рідна, не помирай, мам! Таємниці. Допоможіть! Сьогодні рівно о 18:00. Найкраще кіно на каналі «Україна».